Вітаю вас, друзі, на телеканалі «Правда тут». Час програми «Паралелі». Тільки закінчується воєнний стан, як розпочинається президентська виборча кампанія в Україні. Якою вона буде, як змагатимуться лідери виборчих перегонів і як не зловитися на гачок маніпуляції. Про це будемо говорити із нашим гостем у студії експерт корпорації стратегічного планування «Гардарика» Костянтин Матвієнко. Сьогодні в ефірі «Паралелей» політичний оглядач-письменник Костянтин Матвієнко. У 1990 році став депутатом Київської міської ради. З 1994 року обіймав посаду начальника управління зовнішніх зв'язків Міністерства культури України. Був головним консультантом Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. У 2006-2007 роках був радником голови правління Ощадбанку, співзасновник корпорації економічного і суспільно-політичного консалтингу «Гардарика». Створив цикл з 4 романів в жанрі урбаністичного фентезі. Вітаю вас, пане Костянтине. Вітаю. Так чим же ж цієї виборчої кампанії під час цих виборчих перегонів будуть намагатися підкорити серця українців політики? Ну, правда, це другі вибори під час війни. От у нас в 2014 році пройшли вибори парламенту і вибори президента, коли вже Російська Федерація почала повномасштабну агресію проти України. Вже було окуповано і анексовано Крим, велися бойові дії в Донецькій, Луганській областях, і частина цієї території так само була від України відокремлена російськими військами по факту. Це друга виборча кампанія, яка буде під час війни, і зараз в Україні триває воєнний стан. Власне кажучи, воєнний стан, парламент дозволив ввести його на 30 днів, отже 26 грудня він закінчується, а 31 грудня офіційно стартує виборча кампанія з виборів президента країни. Ясно, що введений воєнний стан в 10 областях, це вже призвело до того, що призначені там на 23 грудня вибори в об'єднаних територіальних громадах скасовані. Не відбулися. Тобто, так, скасовані. І це означає, що фактично це вплинуло вже на виборчі права українців. Дуже є велика надія, що під час виборів президента такого впливу не буде. Тобто, якщо Російська Федерація знову не вдасться до провокацій і підлостей на нашому кордоні, то будемо сподіватися, що воєнний стан перестане діяти. Разом з тим, от буквально днями соціологічна група «Рейтинг» опублікувала ставлення українців до воєнного стану. Що цікаво, 60% наших громадян вважають, що воєнний стан міг бути запроваджений як політична технологія, як технологія влади для того, щоб себе законсервувати, себе зберегти на прийдешні 5 років президентської каденції. Ну, але ж президентські вибори все одно відбудуться. Президентські вибори неодмінно мають відбутися, хоча треба пам'ятати, загроза повномасштабної війни з Російською Федерацією не нульова. Вона існує. І вона існує зовсім не через те, що її тим чи іншим способом провокує Україна, а тому що Росія в силу міжнародної ізоляції, в силу економічної стагнації опиняється в тій ситуації без виходу. Коли, як це традиційно робили російські царі, маленька переможна війна видається їм способом вирішити їхні внутрішні проблеми. Але думаю, що все ж таки і тиск міжнародної спільноти, і боєздатність української армії не дозволять агресору розпочати таку війну. Пане Костянтине, але з приводу того, що вибори так в місцевих громадах не відбудуться, кажуть, що це на руку політикам, тому що місцеві вибори почали сприйматися як така справжня соціологія. Безумовно, місцеві вибори є собою справжнє волевиявлення. Тут уже те, що виборець поклав у скриньку, те і являє собою реальну підтримку. Але давайте подивимося от на які обставини. В місцевих виборах беруть участь як самовисуванці, так і представники політичних партій. Так от, якщо взяти всі хвилі місцевих виборів, починаючи з 2015 року, то партія «Батьківщина» демонструвала стабільне зростання підтримки саме тим кандидатам, які висувалися безпосередньо від політичних партій. Перше місце завжди «Батьківщина», друге місце з серйозним відривом «Блок Петра Порошенка», ну потім пішли варіації, чи «Аграрна партія», чи «Наш край», чи партія Ляшка, я звук, як вона називає, радикальна партія Ляшка. Але от місцеві вибори нам показали, що фактично в країні є дві
політичні сили і дві політичні постаті, які реально між собою ведуть політичну боротьбу. Тобто, ви думаєте, боротьба буде між двома людьми? Між двома людьми. Між Юлією Тимошенко, як лідером демократичної, патріотичної опозиції, і Петром Порошенко, який в очах виборців справедливо уособлює владу. Скажіть, а як буде з точки зору розподілені ролі, з точки зору інших кандидатів у президенти? Це люди, які дійсно будуть хотіти перемогти і розуміти, ну, як вони будуть розраховувати, що вони переможуть, так? Тобто ж в них в кожного політика є ще своя соціологія, яку вони для себе проводять. Це будуть люди, які працюватимуть для того, щоб, скажімо, не відбирати голоси, або навпаки відбирати голоси, так? Тобто я зараз якраз таки прошу вас пояснити оці політтехнології, що буде, щоб ми розуміли це все і могли робити свої висновки. В кожного політика є так звана політична ніша. Якщо говорити про патріотичну національно орієнтовану опозицію, то це безумовно партія «Батьківщина». Хоча є партія «Свобода», є інші партії націоналістичного, націонал-патріотичного спрямування, але рівень їхньої підтримки сильно-сильно відстає від рівня підтримки Юлії Тимошенко. Є так само проросійські політичні сили і проросійська електоральна ніша. Швидше за все її займе пан Бойко, тому що ми бачимо, які зараз відбуваються процеси на цьому фланзі, тобто там відбуваються певні перетрубації, серйозні конфлікти аж до того, що Бойко звертається до поліції щодо недопущення фейкового з'їзду партії «Опоблок», ну фейкового на його думку. Тобто є Вілкул, є Новінський, Бойко. Рабінович вже сказав, що він в цих ігрищах не буде брати участі, є Мураєв. Тобто от між ними відбувається там конкуренція. Ця конкуренція набагато більш значна, ніж на патріотичному фланзі. А от інші політики, ну от Гриценко, припустимо, чи Богомолець, чи Ляшко, там і довго їх можна перераховувати. От нещодавно Олександр Мороз і той заявив, що він балотуватиметься в президенти України. Отже, ці відіграють роль або технічних кандидатів, або створюють собі популярність на майбутні парламентські вибори, які так само відбудуться. Власне, про це я хотіла запитати. В жовтні наступного року. Тобто вони вже шукають своє місце, місце для своїх політичних угруповань в наступному парламенті. Добре. Ну, але тим не менш ми розуміємо, що можуть бути неочікувані речі і можуть перемогти ті люди, на яких, про яких сьогодні не можна і уявити, що це може бути президент країни. Так? Які, що може впливати на суспільство, які події можуть бути неочікувані? Тому що от ви там вже двічі називали Юлію Тимошенко, але, знову ж таки, це людина, яка вже була при владі, і теж різне ставлення, скажімо, до неї також, і ми розуміємо, яка була ціна на газ і так далі. А тому чи можуть бути неочікувані? Такі так звані темні, темні лошадки, так? Або чорні лебеді їх ще називають. Тобто неочікувані події або явища, які можуть кардинально змінити політичний ландшафт. Ну, передусім, якщо говорити, що Юлія Тимошенко вже була при владі, це так, не дуже довго, але була. Кілька місяців перше прем'єрство і менше 2 років друге прем'єрство. Але, да, і ви згадали про ціну на газ, так, давайте справді згадувати, яка була ціна на газ для домогосподарств під час прем'єрства Юлії Тимошенко і порівняємо її з нинішньою ціною. Ну, говорили на газ різне там про це, як цей договір там підписувався, ну, дивіться, з Росією, договір. Але зараз ціна на український газ 20 для домогосподарства 23 рази вища, ніж була за прем'єрство Юлії Тимошенко. Це просто об'єктивний факт. Ну, медичний факт, якщо хочете, статистичний факт. Але про чорних лебедів. Значить, на жаль, і наш ворог Росія, і ситуація в внутрішньополітичної боротьби в Україні справді створюють передумови для того, щоб принаймні це обговорювати. Я не виключаю самих чорних технологій. От пам'ятаєте, як чорний піар? Ні, чорний терор. Пам'ятаєте, як в Російській Федерації обирали президента Путіна, коли висаджували в повітрі будинки? Російська Федерація може йти на все для того, щоб дестабілізувати Україну. І нам, і нашим спецслужбам, і збройним підрозділам слід бути готовими до того, що така загроза є не нульовою. Тобто дестабілізація через масові заворушення, через терористичні акти – це можливо, і такі загрози виникали. Ми пам'ятаємо, скільки разів в Києві, припустимо, було повідомлення про мінування станції метро. Були періоди, коли це було постійно. Отже, я не виключаю таких дій і в ході виборчої
кампанії. Тому що всяка стабілізація в Україні, всяка мирна передача влади в Україні від Порошенка до Тимошенко, вона для Російської Федерації буде... Ви так сказали, я так розумію, що ви прибічник Тимошенко. Ну, скажімо так, наприклад, від Порошенка до, наприклад, ну, ви так... до Тимошенка. Я просто собі от, зустрінемося у квітні місяці, ну це очевидно, що тільки два політичних центри. Про все інше можна не обговорювати. Інша річ. Це може бути і особистий терор проти політиків. Це можуть бути і різні інші способи усунення. Ну, припустимо, не зареєструвати. Так? Усунення політика з політичної боротьби на президентських виборах. Я ці речі не виключаю, але у нас здорове суспільство. Воно, я думаю, не допустить речей беззаконних. Так, ну але про те, хто ж може бути тим лебедем, або який неочікувано переможе. Ну, півсотні складно. Кандидатів, серед цих півсотні кандидатів. Це взагалі багато, пане Костянтин? Дуже півсотні. Багато. Неприпустимо, непристойно багато. Значить, я серед цієї півсотні не бачу жодного, хто б міг реально претендувати, крім Тимошенко і Порошенка. Дивіться, якщо зараз відволіктися від наших подій, то взяти, наприклад, те, що відбулося у Франції, тому що ви сказали про стабілізацію і нестабільну ситуацію. От це дійсно дивовижно. З одного боку, так, економіка, але економіка, яка призводить до таких протестів, коли гинуть люди, скажімо, що в цьому суспільстві відбулося? Щоб от порівняти дійсно такі протести, в нас теж там газ підняли, але ми розуміємо, що є цінніші речі, скажімо, життя людей. Ну, бачите, ми пройшли через криваву революцію. І, до речі, наші протести стосувалися не рівня життя, а наші протести стосувалися цивілізаційного вибору. Тому під час Революції Гідності, ну, ми говоримо, Небесна Сотня, реально загинуло більше, ніж 100 людей. Якщо взяти ще й з розв'язаною Російською Федерацією війною проти України, то наша свобода нам обходиться неймовірно дорого. Це десятки тисяч смертей, без перебільшення. При цьому в Україні під час Революції Гідності і під час Помаранчевої Революції жодний магазин не постраждав. Мародерства не було. Погромів не було. Тобто в цьому плані українське суспільство показало себе набагато, на порядок, більш культурним і цивілізованим, ніж французьке суспільство, наприклад. Так от, ну, до речі, у нас так само, от коли ж виникали різні акцеси з футбольними фанатами, ну, траплялися там перекинуті машини, там поодинокі розбиті вітрини, але зовсім не те, що відбувається в західних столицях, коли мають місце такі от акцеси з фанатами. У нас суспільство інакше, воно, ну, якоюсь мірою воно культурніше. От, так виглядає, принаймні, от в масових заходах. От, ми ще не навчилися не смітити собі під ноги. У нас там значна частина території країни покрита звалищами, що свідчить про дуже низький рівень культури. Але з іншого боку, от, коли ми говоримо про масові протести, тут навпаки, тут високий рівень культури. Ми боїмося пошкодити чиїсь власність. Ми поважаємо очевидну власність. Так, ми очевидно поважаємо власність. Сигнал для інвесторів. Сигналом для інвесторів це стане тоді, коли, крім того, що суспільство поважає власність, почне поважати власність і крупний бізнес, і влада. Тому що Україна ж чемпіон з рейдерських захоплень. Це ж теж не секрет. Тому інвесторам поки що не дуже хочеться йти в країну, в якій нестабільна правова така ситуація. Але культурна ситуація у нас не безнадійна, це 100%. Повертаючись до вашого питання, я припускаю на президентських виборах, а потім на парламентських, досить жорстке саме силове протистояння. Треба зробити це, я сподіваюся, політики це зроблять, щоб воно було, ну, принаймні, лишалося в максимально цивілізованих рамках. І не розбурхувати народ, не розбурхувати людей. Це буде залежати. Але мені здається, що того, українці самі вже будуть іти на це. Тому що мені здається, що сьогодні вже люди розуміють, вони не хочуть, і щоб політики їх роз'єднували. І вкидували у свідомість ось такі речі, які дійсно обурюють людей і роз'єднують суспільство. Ольга, це вірогідно. Я на це сподіваюся. Але якщо влада поводиться на виборах чесно і справедливо, тоді ексцесів буде, ну, мінімальна кількість. Якщо поліція правильно працюватиме, спецслужби правильно працюватимуть. Якщо ж влада буде грати в одні ворота на виборах, тоді будуть ексцеси. Знаєте, що сказав в нашій студії політолог Олексій Якубін? Він говорив, що політики добре розуміються на емоціях людей. І вони намагаються грати цими емоціями. А тому треба, коли аналізуєш дії політика, поставити собі питання, що конкретно стало мені кращою від того, коли політик був при владі? Ну, це якщо говорити про тих, хто вже були при владі. Чи стало в мене більше грошей? Не взагалі в країні, не загалом там якісь речі, так, а конкретно для мене. А ви б яку пораду дали? Ну, якщо коментувати пораду Якубіна, то це такий меркантильний, приземлений, обивательський. Чекайте, а яка задача політиків? Зробити, щоб людям легше і краще жилося? Колись, може, так і було.
А зараз яка зараз у них задача? Ну от я дуже рекомендую все-таки ознайомитися з основними засадами нового курсу Тимошенко. Ви мене можете скільки завгодно звинувачувати в прихильності до Тимошенко. Я зрозуміла, що ви прихильник Тимошенко, так. Я прихильник, передусім, здорового глузду і совісті. Якщо їх особлює Тимошенко, отже, я прихильник Тимошенко. Так от, завданням політика є передати землю, територію, де, за яку ми відповідаємо, територію України в даному разі, наступному поколінню, принаймні, не в гіршому стані, ніж тому, який є зараз. Тимошенко говорить про те, що екосистема набуває право суб'єктності. Тобто захист, вона сама себе захистити не може. Як дитина себе не може захищати, тому дитину захищають дорослі. Так от, тепер вже йдеться не просто про те, щоб було добре окремо взятому індивіду. Йдеться про те, щоб колективно було добре всім, максимально добре. І, зокрема, середовище, в якому ми всі існуємо. Це зовсім інший підхід, це зовсім інший рівень взагалі розуміння. Речі, це загальні речі, це все загальні речі. Дуже конкретні а як речі. Зробити, щоб сюди не приходили незареєстровані пестициди, якими потім обробляють поля і гинуть бджоли, і люди втрачають свій бізнес і засоби для існування? Як зробити, щоб в принципі, щоб були перевірки бізнесу, не такі, де беруться хабарі, а дійсно, де прийшли і перевірили, що в цю ковбасу кладуть, чи дотримані правила безпеки на підприємствах? Оце все, коли це буде працювати? Ольга, тоді, к чому це все не працює? Є, можна відповісти на це моє питання одним словом. Корупція. Тому що на сьогодні звідки беруться незареєстровані пестициди? Тому що на них закривають очі ті, хто має їх заборонити. Це стосується і технологічних процесів на виробництві, це стосується і безпеки праці, це стосується і якості освіти, це стосується якості ліків. До чого б ми не торкнулися, а все це питання корупції. Яким чином цьому запобігти? Передусім, це цифрова прозорість всіх процесів. Тобто, багато що вже в цьому напрямку робиться, і в світі робиться, і в Україні робиться. Так? Тобто, на сьогодні ми вже можемо бачити, ну, в світі то повністю, в Україні частково, ми можемо бачити, як прозоро виконуються місцеві і державний бюджет. Ну, з державним складніше трошки, з місцевим інколи буває трошки легше. Знову таки, на Заході це взагалі не питання. У нас це ще питання, тому що навіть через систему прозоро намагаються закуповувати речі, які потім, коли активісти перевіряють, на голову не налазять, так? Одна мерія вирішила закупити ручки Паркер по 127, в умовах воєнного стану, по 127 тисяч гривень штука. Так? Ну, або де це таке було? В Дніпрі. Але не дали, зупинили. Тобто активісти зупинили. Але сам факт визнаний, так, спроба була, просто не дали. А президент закупив два мерседеси наддорогі. Теж в умовах воєнного стану, прямо тут і зараз. Тому цифрова прозорість – це головний спосіб боротьби з корупцією. Але інші способи – це передусім все таки, ну, перехресні перевірки, нетерпимі суспільства до корупції, тому що у нас суспільство до корупції дуже лояльне, воно страшенно на неї обурюється. Але корупція – це корупційний консенсус. Так? Ми дозволяємо їм красти заводи, а вони нам дозволяють красти на заводах гайки. Ну, приблизно так діє суспільний корупційний механізм в Україні. Тому питання – це подолання корупції. Корупція є частиною нашої культури. Лише законом, лише репресіями ми її не подолаємо. В Китаї розстрілюють по 10 тисяч чиновників щороку за корупційні діяння. І все одно є кого розстрілювати, бо беруть хабарі. Отже, разом з оцим антикорупційним налигачем у вигляді цифрової прозорості, так само це виховання нетерпимості до корупції. Ну, є в мене такі факти, коли підприємці собі на шкоду часто оминають всякі корупційні схеми, але тоді вони не конкурентно здатні з своїми колегами на ринку, які дають хабарі, і відповідно всі процеси в них рухаються швидше. Голова Союзу захисту підприємництва Сергій Доротич, коли я запитала в нього на завершення програми, чи можливо працювати бізнесу без хабарів, він сказав, що ні. В Україні чи в світі? В Україні. Ну, станом на сьогодні ні. Але якщо це не стане можливим в ближчій перспективі, тоді, розумієте, чому у нас така величезна міграція? Люди, от в 90-ті, початок 2000-х, люди виїжджали за зарплатами. У нас була політика дешевої робочої сили. Робочій силі це не подобалось. Робоча сила їхала працювати там, де платять більше. А зараз ні. Зараз підприємці зрозуміли, що у них дефіцит робочої сили, особливо кваліфікований. Вони готові вже чесно ділитися прибутком з тим, хто його створює, з робочою силою. А робоча сила їде вже зовсім не по гроші. Ну, по гроші само собою, так. Але просто за
комфортом, соціальним комфортом. Мене в Кракові, там у них є чудовий музей, підземний, історії Кракова, от, в краковських цих суконних цехах, там, ну, це знаю, відомо, на площі Ринок, це відома їхня пам'ятка архітектури, там зробили розкішний підземний музей. І от такий літній поляк, почувши, що я говорю українською по телефону, до мене підійшов і каже: от моя візитка, я фермер, я візьму 2 сім'ї з України працювати. Я кажу: ну так, а у них же діток, дитячий садок і школа. Кажу: а у них же літні батьки? І це питання вирішимо. Ну я вже так майже жартома кажу: слухайте, ну у них же домашні улюбленці, великі собаки. Він каже: і собакам знайдеться робота. Тобто, ну, мається на увазі, що і собак не кинуть на вулиці. Ні, мається, ну просто він розуміє, що є прив'язаність до домашніх тварин, він враховує. А чому поляк готовий подбати про все, а українська держава не хоче? А тому, що у поляка виїхали його батраки, виїхали вже в Німеччину і далі. Тому, ну, батраки в нормальному розумінні. Да, тобто він ну, якоюсь мірою вимушений, якоюсь мірою просто через нормальний рівень культури. Він розуміє, що от якщо він хоче, щоб у нього була кваліфікована, якісна, чесна робоча сила на його полях там і фермах. Треба чесно ставитись до людей. По-доброму. По-доброму. Тобто ставитись до них не як до наймитів, а як до партнерів. В тому, що вони спільно створюють прибуток собі і йому. Ось так от діє цей механізм. Пане Костянтине, ще одна річ, про яку ми хотіли з вами поговорити, це те, що Палата представників визнала геноцидом Голодомор в Україні. Що сприяло цьому рішенню, чому вони саме зараз це зробили? От зараз ви мені скажете, що я знов-таки піарю Тимошенко, але так сталося, що щойно Тимошенко з'їздила з візитом до Сполучених Штатів, не встигла вона повернутися, а була прийнята ця резолюція. Тепер дивіться, значить, раніше це питання вирішив Сенат. Сенат одноголосно визнав Голодомор геноцидом. Тепер Палата представників. Таким чином, Конгрес Сполучених Штатів одноголосно визнав Голодомор геноцидом. Ми можемо тепер говорити, Сполучені Штати, як нація, як суб'єкт міжнародного права, визнали Голодомор геноцидом. Це, безумовно, ми їм глибоко вдячні за те, що, ну, от їхня і політична, і соціокультурна спільнота усвідомила, що це було для українців. Це, звичайно, результат величезної роботи нашої діаспори, наших церков, православної і греко-католицької. Одночасно Сполучені Штати прийняли відповідну жорстку резолюцію по подіях в Керченській протоці і по будівництву Північного потоку 2 Російської Федерації. Тобто в сукупності... Ну, з приводу потоку тут цікава річ, тому що всі ж розуміють, що Штатам треба газ свій продавати, тому вони дуже не зацікавлені в цьому Північному потоку. Про це часто говорять, що це і економічний інтерес в тім числі. Безумовно, Сполучені Штати передусім це великий колективний міжнародний бізнесмен. Але в даному разі є ж позиція Західної Європи. Нам це на руку. Штати, вони все-таки діють і як політики, і як підприємці. І от коли говорити про Голодомор чи події в Керченській протоці, тут же вже бізнесової складової немає. Тому все в сукупності, це говорить про велику підтримку Сполученими Штатами України. Коли говорять все-таки про те, що насправді ще йде змагання між Росією і Штатами, і щоб припинити війну на Сході, треба, щоб і ці дві країни якось дійшли згоди. Що ви скажете про це? Це перше питання. Друге важливе, яке я теж вам поставлю, з приводу управління, західного управління Україною, коли нам диктують умови, бачите, і ми залежні від дуже, цього. Дуже різнопланові питання. Різнопланові, я відразу ставлю, щоб ми цього не упустили. Російська Федерація абсолютно нерівнозначний переговірний партнер з Сполученими Штатами. Ні за рівнем валового внутрішнього продукту, ні за рівнем військової потужності, ні за етичною системою, так? Тобто це різні абсолютно країни. І Штати цілком можуть вже розмовляти з Російською Федерацією винятково з позиції сил. Це стосується, безумовно, і Близького Сходу, це стосується і Сирії, це так само. Ні, ну розмова з позиції сили – це що? Це війни? Ні, це санкції, це відключення системи SWIFT, наприклад, про що Волкер говорить. Це і ембарго, це обмеження квот на російські енергоносії, це переформатування роботи ОПЕК. Тобто тут стільки інструментів, що їх, я думаю, передачі не вистачить, щоб їх всі перелічити. Ну ці ще відносини впливають на те, що в Україні відбувається, оці їхні з'ясування стосунків? Вони не з'ясовують стосунки. В геополітичному масштабі. Не з'ясовують стосунки. У Штатів є своя мета. Значить, це все-таки відформатувати світ, щоб він був правильний з їхньої точки зору. Росія їм заважає. Правильно, Росія зі своєї точки зору хоче відформатувати. У Росії не може бути точки зору на світ. Росія абсолютно упосліджена, третьорядна країна. Тобто, так, верхня вольта з ракетами. Єдине, що в Росії є, це ядерний потенціал. Нічого іншого в Росії для того, щоб запропонувати світові, немає. У Штатів є.
Припустимо, технології очистки акваторії Світового океану від пластику, наприклад. Я просто беру таку саму відому тему. Чи охорони зникаючих видів, чи дослідження надр. От ці, до речі, нещодавно Карбонова обсерваторія, це теж вважайте, це науковий проєкт Сполучених Штатів, цілковито довела наявність життя в земних надрах. Це, між іншим, наукова сенсація, яка співставна, я б не знаю, якби ми знайшли життя на Марсі. Припустимо. Це не без перебільшення. Тобто і в науковому плані, а візьміть програмове забезпечення, візьміть світову платіжну систему. Ну що не Росію і Штатами порівнювати, це навіть не смішно. Добре. З приводу західного управління і умов, які нам диктують. Вони самі себе такі умови поставили. Врешті-решт, знаєте, це ж тут кіно і німці. Міжнародний валютний фонд вимагає від нас створення антикорупційного суду. Ну від жодної країни він такого не вимагав. Навіть від Румунії. Чому? Тому що Міжнародний валютний фонд не хоче давати свої гроші абсолютно корумпованій країні, яка невідомо куди подіне можливості, які гроші не приходять фізично в країну, але створюються можливості. Так от ці можливості будуть замість того, щоб витратити їх на реконструкцію інфраструктури, передусім, щоб ми в опалювальний сезон входили не так, як ми в нього входимо зараз. Не ми, а ці, хто мають доступ до них, вони розкрадають. Ну, але кажеш, що це нібито на підтримку золотовалютних резервів. Але якщо говорити про ті ж ціни на газ, якби не співпраця з валютним Міжнародним валютним фондом, вони, можливо, і не були б такими високими. Ну, це відомо взагалі, даруйте, мем, можна так сказати. Міжнародний валютний фонд. Перш. Не нічого від нас не вимагає, але тим не менш ми не знайшли нічого іншого запропонувати, як це. Не підписує з Україною жодних документів. Всупереч поширеному дуже помилці. А меморандум? Меморандум про співпрацю. Підписується. Меморандум про співпрацю. Підписується. Прем'єр-міністром України, головою Національного банку України, міністром фінансів України. Крапка, все. З боку МВФ ніхто свого підпису не ставить. Це наша декларація Міжнародного валютного фонду, що ми будемо робити. Отже, це меморандум, це не двостороння угода. Справді, ми не знайшли нічого розумнішого, як залізти в кишеню домогосподарств. Ні, щоб скоротити державні видатки. Вон ті ручки по 127 тисяч гривень. Ясно, що оборонні видатки скорочуватися не можуть. Але інші державні видатки можна скоротити, можна їх оптимізувати. Можна менше платити іноземним радникам, яких залучають до приватизації. Ну це само собою, це очевидно. Але не тільки це. Джерел скорочення державних видатків у нас насправді безліч. Починаючи з деофшоризації, припустимо, так? І закінчуючи, ну дивіться, причте в язицях, пан Продан, де у нас? Митниця, Держфінслужба. Тобто, знов таки, якщо хоч наполовину подолати корупцію, от ми маємо ближчими роками віддати 12 мільярдів доларів. Направду, я думаю, щороку можна мати 20 мільярдів доларів тільки на зменшення рівня корупції. Пане Костянтине, я вдячна вам за різнобічну сьогоднішню розмову. Спасибі, що завітали до нас. Дякую вам. У студії. Нашим гостем сьогодні був експерт корпорації стратегічного консалтингу Гардарика Костянтин Матвієнко. Ми говорили з вами про ті речі, які відбуваються в країні, про політичні технології і про те, як правильно обирати, принаймні спробувати правильно обирати політиків. Дякую, що ви з нами і залишайтесь на каналі «Правда тут».